Росіяни атакували Запоріжжя, під вогнем житлові будинки та острів Хортиця. Це повідомляє Офіс президента. Вибухи пролунали за кілька хвилин до оголошення повітряної тривоги. Вона там зараз триває. З нами на прямому зв'язку із Запоріжжя кореспондентка Олена Каптюх. Олено, чи вже є інформація про постраждалих? Що вам відомо? Вітаю, студія. Так, сьогодні з 12-го дня Запоріжжя просто під щільним вогнем. Росіяни запустили ракети по місту, особисто я чула 6 вибухів. Вже відомо, що одна з ракет потрапила у будинок житловий, багатоповерхівку. Чи є там жертви, поки що офіційно не повідомляється. Та судячи з того, скільки швидких зараз у місті із ввімкненими маячками, можна зробити висновок, що постраждалих таки дуже багато. У місті зараз лунає тривога, тому ми зараз не можемо перебувати у місті, де і сталася ця жахлива трагедія, потрапляння ракети туди ще не пускають, там працюють відповідні служби. Трохи більше інформації буде згодом. Зараз в місті тривога, однак офіційні коментарі також будуть трохи згодом, бо ще під час повітряної тривоги вони, офіційні джерела, не дають інформації. Однак з наших джерел повідомляється, що свідки, звичайні люди, кажуть, що на одному з даху у Запоріжжі в будинку стирчить просто нерозірвана ракета. Ми будемо перевіряти цю інформацію, мабуть, тому і не пускають зараз журналістів на місце трагедії. Поки що це вся інформація. Ми слідкуємо за подіями, і згодом буде більше студія. Дякую, Олена. Олена Каптюх, наша кореспондентка із Запоріжжя, про обстріл, який почався ще до сигналу повітряної тривоги.